66 мільйонів гривень на гасіння пожежі. Це лише за 3 місяці. Стільки від січня держава витратила на боротьбу з вогнем в екосистемах. Наша область – лідер зі спалювання сміття та сухої трави, кажуть рятувальники. Екологи застерігають, такими темпами ми можемо знищити цілі види комах і дрібних тварин. А ще це велика небезпека для здоров'я людей. Наскільки критична ситуація, розбиралась Євгенія Москалець. З немовлям у руках Юля гуляє квартирою. Вже понад тиждень виходить з дому тільки в магазин, адже дихати немає чим. У приватному секторі, що впритул до її багатоповерхівки, ледь не кожного дня палять сухостій. Чувствую я себя, конечно, после этого не очень хорошо, после всех этих дымов, потому что в горле начинает першиться сразу, насморк, головокружение, тошнота. Вот у меня муж совершенно здоровый человек, и при этом у него начинается астматический кашель. Скаржаться и люди у соцмережах. Фото с адресами выкладывают в окрему группу. Улица Каневская, 21. Поджог охранник гаражного кооператива. Криворожская. Перед проспектом Металлургов. Жгут костер просто среди дня. Дым на всю дорогу. Днями у Софіївському районі під ліючим сухостоєм померла жінка. Вона знепритомніла і впала у траву, яку перед тим підпалили. Також відомі випадки, коли тварини, що спали у своїх хатках, гинули від паліїв. Пожежі дуже страшні, тому що популяції тварин просто гинуть. І кладки яєць, і виводки тих же їжаків, і косуль, і зайців. Масові пожежі сухостою повільно вбивають і наше здоров'я, кажуть екоактивісти. Вони провели моніторинг повітря у Дніпрі, Жовтих водах, Нікополі та Покрові. Досліджували вміст шкідливих речовин у атмосфері і виявили збільшення чадного газу та дрібнодисперсного пилу. Тенденція викидів цих речовин, вона збільшується у вихідні дні. Дрібнодисперсний пил внесено в перелік небезпечних речовин по рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це вплив, перш за все, на дихальну систему. Це дуже дрібні частки, які потрапляють в нашу дихальну систему, в легені. Все це нам вкорочує віку. Дніпропетровщина потерпає від спалювання сміття та сухої трави, кажуть рятувальники. Тільки за цей рік вони виїжджали на 1000 пожеж. Статистика шокує. На Дніпропетровщині збільшилась майже на 80% в порівнянні з минулим роком. Цього року кількість пожеж в екосистемі. Загалом за спалювання сухостою у Дніпрі існує штраф – близько 340 гривень. У Міністерстві екології та природних ресурсів України пропонують його підвищити до 6 тисяч. Законопроект вже подали до Мін'юсту. Євгенія Москалець, Євген Олінський, Євген Дрозд. Деталі.